Тим паче головну героїню в фільмі грає жінка, і вона має теж доньку. В фільмі йдеться ще й про те, що культура і традиції всіх народів є найбільшим скарбом людства. Наші герої більшу частину фільму знаходяться в закритому просторі, і від смутку їх рятує музика. І мені здається, що цей фільм став актуальним в наш час, коли ми живемо в світі всесвітньої пандемії, коли ми теж закриті на карантину, і коли ми не маємо можливості спілкуватися один з одним. Нас теж, як наших героїв, може мотивувати любов до дітей та мистецтво. Hark, all the bells, sweet silver bells, all seem to say to get away. Christmas is here, bringing a cheer, you young and old may count upon. Ding dong, ding dong, carol is gone, wish to have a way. All caroling, one seems to hear words of a cheer from everywhere, filling the air. Hark, all the bells, rising the sun, or in a day, turning to tear. Одягнись, застудишся. Дякую. От навіщо ви, пане Ісаку, віддаєте частину будинку чужим людям? Йосип залишається в Нью-Йорку. Це його право. Його частина дому. Ви як завжди. Ви поділися наша книжка? Це ж треба. Приїхала одночасно? Давай. Ану, зривай. Jesteśmy. Онаджі апарто ні сіму. Україна. Поланду, юдаєжінну казоку. Приходьте до нас на вечерю. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, а явночки народились. У нашого міста будуть українські війська. Війна. Він цього місті. Я чомусь хвилююся. Вони можуть і вас забрати. Заопікуй. Чи діти? もういい? 占領され続けるウクライナで戦争でさえ奪えなかったものは民族を超えた愛と歌に込めた希望. Я не віддам далі тоді. Просто боюся. Чим ти займалася? Чому дітей вчила? В основному українське і народне. Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Тому що Щедрик робить людей добріше. Кяролу Обзабель. 家族の絆を奏でる歌。